Кременеччина славна не лише пам'ятками історії, культури, архітектури, а й відомими людьми. І до їх когорти належить Іван Хворостецький. Він народився у квітні 1888 року в селі Юридика, а нині це село злилося із Почаєвом. По закінченню церковно-парафіяльної школи хлопчик спочатку працював в наймах, а далі в Почаївській іконописній майстерні. Саме в стінах монастиря йому прищепили любов до малярства. 37-річний Іван Федорович зміг продовжити лише в 1925 році. Він став студентом Київського художнього інституту. Успішно завершив навчання, захистив теоретичний реферат «Український орнамент». Здавалося, що в наступні роки Іван Хворостецький не випускав пензля з рук. Проте встигав всюди, малював, брав участь в художніх виставках, викладав в Київському художньому технікумі, вів студію образотворчого мистецтва в Київському палаці піонерів. В тяжкі часи фашистської окупації Києва під час лихоліть війни, залишивши в столиці сотні полотен, які, на жаль, втрачені, митець повернувся до рідного Почаєва, де й залишився до останніх днів свого життя. Там він жив підробітками по селах, уривками писав етюди. Після війни Іван Хворостецький із запалом взявся до творчої праці, організував гурток в Почаївській середній школі, займався педагогічною діяльністю. Його полотна ніби випромінюють музику через здатність митця оспівувати і опоетизовувати найбуденніші речі. І от Іван Хворостецький зараз повернувся на свою рідну землю у своїх полотнах в Кременецькому краєзнавчому музеї. Відкрили виставку робіт художника Івана Хворостецького. Нинішній директор Кременецького краєзнавчого музею Андрій Левчук був в числі тих, хто захищав і творчість Хворостецького, і приміщення, в якому картини знаходилися. Так сталося, що волею долі Андрій Володимирович став директором Кременецького краєзнавчого музею. І ось, власне, у виставковій залі Кременецького краєзнавчого музею сьогодні експонуються ці полотна. Андрію Володимировичу, розкажіть, будь ласка, і про нашого земляка, і про історію, яка пов'язана з цим іменем. Ну, перш за все, вітаю всіх глядачів вашого каналу. Хотів би декілька слів розказати про Івана Федоровича Хворостецького, про його насліддя. 18 квітня буде 130 років з дня народження його. Родився він біля Почаєва. Ну, я вважаю, що він є кременчанином. Ось, в 90-х роках в Почаєві був відкритий музей меморіальний Хворостецького художній. Але сталося так, що, на мою думку, це за бездіяльністю влади. Цей музей з часом занедбався, аж виставили на продажу. Мене якось це питання дуже стурбувалося, бо я трошки знав його про його творчість. От, якщо пам'ятаю, ви теж тоді були присутні, і з людей тих, де чоловік 200 було в залі, коли приходила сесія районної ради, я виходив такий стурбований і питався, хто з вас бачив, знає роботи Хворостецького, його творчість. Тільки 4 людини підняли тоді руку. Мені приємно, що ви тоді також були в тому числі. Ось. Після того я в 14-му році зробив 2 виставки спільно з Почаєвським історико-художнім музеєм. А в 15-му році, підтримуючи цю традицію, оскільки я вже якби взявся за Хворостецького, то проводив я художні пленери. І осінню пленери краєвиди Волині, міжнародний пленер, у нас було 12 художників приїжджих і ще двоє кременецьких, 14 художників попрацювали, був пленер присвячений імені Івана Хворостецького. Працювали, потім була пленарна виставка в цьому ж залі. В 16-му році я попав на початку лютого директором музею, і мені було дуже приємно, я здивувався, подивився, що саме у ці роботи, що сьогодні є, в нас тут експонуються, вони рахувалися за Кременецьким краєзнавчим музеєм. Обласний краєзнавчий музей передав свої роботи, художній музей обласний передавав свої роботи, Кременецький краєзнавчий музей, на цих фондах створився меморіальний музей Івана Хворостецького в Почаєві. По закриттю того музею, коли там почала криша протікати і робитися безлади, спасаючи ці всі роботи, картини повернулися в Почаєвський музей історико-художній.
Ось. Тернополяни свої роботи позабирали, а кременчани не забрали, лишили там, оскільки це теж колись був філіал Кременецького краєзнавчого музею. І було подвійний облік, у нас проводився, врахувалися ці картини у нас в Кременці, в краєзнавчому музеї і в Почаєві. Виходить, що ви відібрали, чи ви забрали своє? Ні, ну як відібрав, не можна так забрати, ми ж музейники, це належить всій Україні, музейні предмети, ті, що зберігаються, належать всій Україні. І написав я листа Міністерства культури, довго дзвонив, мав їхати, визвонював, переписка була, листянулася у нас 16-17 рік. І в 17-му році в нас наказ міністра культури про передачу з Почаєва вернутися. І ми поїхали, забрали 98 картин, цілий бус. Загрузили картинами, привезли, і на сьогоднішній день мені дуже приємно з цією нагодою. Маючи таке велике культурне надбання в нашому музеї, в фондах, ми маємо більше тисячі живописних і графічних робіт різних художників різних періодів. На фондах музею саме відкрити цю виставку, показати кременчанам, показати гостям нашим наше культурне надбання, що є у нас такий художник. Художник є неймовірно цікавий, художник є знаний, він був викладачем, спілкувався з елітою художників українських, ось, і вважається майстром ліричного пейзажу. От, є такі роботи, що от сьогодні на відкритті виставки люди говорили, от там де вулики, каже, чутися запах меду і чутися, як бджоли літають. Це дуже, дуже приємно, це говорить про те, що автор в дійсності може передавати ці всі емоції образотворчим методом таким. Ось. І безпосередньо є дуже багато цікавих зараз надбань. В тому плані по Хворостецькому в краєзнавчому музеї зберігається 130 робіт, в обласному художньому музеї зберігається десь біля 20-16, якщо помиляюся, в обласному краєзнавчому 130. Є ще роботи в Херсоні, є ще роботи в Миколаї, є ще роботи в Криму, є в Києві, і є ще роботи в Почаєві і в Ірпіні, то, що мені вже відомо, бо я так веду такий облік, хочеться зробити електронний каталог. За Ірпінь дуже приємно, у нас був директор музею з Ірпіня. Нас з ним пов'язує дві постаті, це Хворостецьку і Вериківську. Ось, і ми хочемо, зараз ведемо перемови, так я з обласним говорив, краєзнавчим художнім музеєм з директорами про те, щоб зробити спільний проєкт до 130 років і спробувати видати електронний каталог цих робіт, які він є, долучатися десь, щоб висвітлювати, ну, славити, показувати, просвіщати, долучатися до тих невідомих людей, бо він дійсно є невідомим, але досить якісним, творчим, високого рівня художнику. Андрію Володимировичу, нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, коли вони зможуть завітати до краєзнавчого музею, аби переглянути і виставку, і, можливо, ознайомитись з експозиціями. Адже не секрет, що багато навіть і тих людей, котрі мешкають в Кременці, не були в вашому музеї. Так, це є парадоксально трошки. Таке питання, на яке треба трошки довше поговорити, розповісти. При нагоді ми обов'язково це зробимо, пройдемося залами Кременецького краєзнавчого музею. Запрошую вас і всіх глядачів вашого каналу це зробити. Що сказати? Ми вже започаткували традицію в музеї за тих два роки, як я працюю. Зробили одну виставку, це у нас буде постійно діюча в вересні місяці, присвячена міжвоєнному періоду художникам, які нас писали. Це ми кожен вересень будемо виставляти виставку. А цю виставку ми будемо проводити, я так думаю, кожен рік до дня народження. Будуть у нас такі проекти проходити. На сьогоднішній день ми бачимо, ми аналізуємо, що ми робимо, як до нас приходять люди, хто до нас приходить. Ось ми хочемо заробляти гроші, ми повинні заробляти гроші, ми до цього йдемо. І ми виставки сьогодні робимо, прийняли таке рішення колективом, зібралися, проаналізували таке невеличке маркетингове дослідження і сформували те, що виставка має йти десь біля 15 днів. От, тобто, якщо сьогодні відкрилося, то ми десь так після Пасхи будемо міняти вже чекаємо виставку з Дубну, там є такий художник-акварелліст, один з найкращих майстер акварелі Анатолій Казмірук має привезти нам цю виставку, то ми вже будемо міняти, так що буквально оцих два з половиною тижні у нас виставка буде
діяти. Я запрошую всіх прийти подивитися. У нас тут є безкоштовний Wi-Fi проведений, тут можна фотографуватися, робити селфі, зразу пересилати. Це дуже приємно, коли приходять внуки і бабусям, скидають, десь там показують, які вони круті, що там, і зразу дзвонять, каже, подивись, я там-то, біля зубра, чи тут-то. Ось, ну, запрошую до діалогу, ми відкриті, любі пропозиції будемо чекати. І приходьте до музею, цікавтеся своєю історією, а як іначе? Кажуть, що той, хто не знає своєї історії, то той не вартий і майбутнього. Справді, шановні кременчани, завітайте до Кременецького краєзнавчого музею, тут є на що подивитися. Запрошуємо щиро вас, творча група типового кременця, оператор Віталій Чумакевич і я, журналіст Зоя Карп'юк. Нехай вам щастить!